Всім привіт! Сьогодні готую дуже смачну картоплю з грудинкою, запечену в духовці. Мені потрібно 400 грамів картоплі, 400 грамів грудинки, чайна ложка солі, 2 зубки чеснику, 2 столові ложки олії, чайна ложка копченої паприки, суміш перців мелених пів чайної ложки та приправа хмелі, сунелі, 1 чайна ложка. Для початку картоплю відправляю відварюватися, після закипання проварюю 10 хвилин в підсолену воду. І після того, як 10 хвилин провариться, охолоджую. Картопелька вже остуджена, готова, і тепер готую маринад. Додаю невеличку дрібочку, десь третя чайна ложечка солі, третина. Чесник. Можна додати сухий чесник, це за бажанням. Нарізаю картоплю кілечками. Я вам дала приблизну вагу грудинки та картоплі, тому що тут все залежить від того, наскільки ви будете нанизувати шпажки, також наскільки товсто будете різати грудинку. До речі, грудинку можна замінити беконом, можна замінити салом, як вам буде зручніше і що вам більш смакуватиме. Форму для запікання я застелила пергаментом. Тепер гарно обмазуємо нашу картопельку в маринаді. І збираємо для випікання. Відправляю в духовку при температурі 190 градусів на 35-40 хвилин, після чого можна подавати і смакувати. Ось така картопля з грудинкою у мене вийшла, дуже смачна. Дякую всім за перегляди та вподобайки, підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!